Ми в ефірі. Так, добре. Доброго дня. Вітаю всіх, хто до нас доєднався в онлайні та в офлайні. Ми сьогодні зібралися подискутувати про журналістику даних та відкриті дані, а також яким чином всі українці, як жителі великих міст, так і маленьких міст, можуть стати вотчдогом в своєму місті та за допомогою відкритих даних перемогти корупцію. Ну, або, як мінімум, винести її на світ. До нас сьогодні доєднались Денис Губашов з видання «Тексти», Михайло Смуток, медіаексперт та експродюсер громадського та суспільного, Олена Пашковська, продюсерка «Нове время», та Олександр Макаренко, медіатренер та член редакційної ради суспільного мовлення. Отже, і розпочнемо ми, мабуть, з такої теми: відкриті дані, що це таке, які вони бувають, і для чого взагалі це потрібно. Чи може з відкритими даними працювати будь-хто, чи це прерогатива виключно журналістів, які працюють з відкритими даними? Отже, Денисе, спочатку, як людина, яка займається беззаперечно саме цим, розпочнемо з вас. Що вам є сказати з цього приводу? Ну, насправді мені дуже дивна постановка питання, чи з відкритими даними можуть працювати виключно журналісти. Зазвичай, коли ми працюємо з містами, допомагаємо центральним органам виконавчої влади оприлюднювати дані, нас завжди питають, чи можуть з відкритими даними працювати хтось, окрім програмістів. Да, це дуже, дуже поширений міф про те, що відкриті дані – це щось таке складне, з чим, ну, без якихось банальних там навичок і скілів програмування працювати не можна. Ми завжди говоримо про те, що відкриті дані – це певна екосистема. Тобто ви можете працювати з самими відкритими даними, які оприлюднюються дуже часто. Майже 90% відкритих даних – це звичайні дані у табличному форматі. Це там XLS, CSV, тобто те, що ви можете відкрити за допомогою звичайного там Excel або Google таблиць. І лише там 10% – це дані в більш складних форматах, типу XML або якийсь доступ по API, ну, для роботи з якими вам дійсно потрібні будуть навички програмування. Тому відкриті дані, вони абсолютно відкриті для всіх, лише все залежить від вашого рівня знань і вміння працювати там з комп'ютером, якихось банальних навичок, дуже простих. Окей, Михайло, що вам є сказати з цього приводу? Ну, я думаю, що от ці всі терміни API, XLS і так далі, хоча, ну, більшість людей мають знати, що це таке, да? Але от, власне, я думаю, що саме ці терміни лякають людей, вони думають, що от це щось таке дуже складне і так далі. Для мене особисто, так, як людини, громадянина, журналіста, продюсера, відкриті дані – це право. В першу чергу право громадянина будь-якого в Україні контролювати певні публічні процеси там, де це дозволено і де немає доступу до якоїсь там конфіденційної інформації. Тобто, в принципі, саме от якби комп'ютерні якісь речі, да, там бази даних і так далі з боку держави, вони мають допомагати реалізовувати мені, як громадянину, як або журналісту, право на інформацію. Тобто це перше те, що я хотів сказати, власне кажучи. І от останній рік, останніми роками, ну, я думаю, після 2014 року тема відкритих даних, да, там, і власне вона стала дуже актуальною, в тому числі для багатьох журналістів-розслідувачів, через те, що дуже багато баз даних вони з'явилися в відкритому доступі, в тому числі запущені були багато нових систем, ну, власне кажучи, починаючи з реєстру декларацій, так, всіх чиновників, ну, або багатьох чиновників, так, і закінчуючи там Прозоро, або ще якимись речами, які, через які, в принципі, максимально можна отримати інформацію про того чи іншого чиновника, ту чи іншу організацію, тендер, або власність для тих, кому це цікаво. Тобто, мені здається, що от мій основний посил для всіх, хто хоче користуватися відкритими даними, що це ваше право, і ви можете його ним скористатись. Сказав так. Олександре, вам є щось додати? З вашого досвіду, так, як медіатренера? Так, звичайно, є. Але тут я згоден з
з тим формулюванням, яке спочатку було, журналісти, звичайно, всі люди можуть користуватися відкритими даними. Ну, це зрозуміло, там, як і кожна людина може користуватися комп'ютером. Але журналісти в силу своєї роботи, вони можуть це робити за простих людей. Ну, тобто, і відкриті дані сьогодні заважають політикам, чиновникам маніпулювати. І от зараз, коли предвиборча кампанія, це предвиборче загострення, я так навіть сказав, коли кандидати на всякі пости, на мери, там іще, починають маніпулювати якоюсь інформацією, вони там відкривають дитячі садочки, і так виглядає, що навіть майже із своєї кишені достають гроші. Але за допомогою відкритих даних ми можемо побачити, що це, ну, от у мене є приклад один такий цікавий, коли мер Івано-Франківська звітувався про відкриття дитячого садочка, і в селі і там було таке, що насправді із було сільська рада заплатила 73% за будову цього дитячого садочка, і але ніякого відношення. Я сказав, мер, це, здається, голова ОДА казав про це. Ну, так, це дуже зручно. І знову ж таки, наскільки я розумію, цей приклад, який навели, який ви щойно навели, це просто історія про те, що будь-хто може, власне, зайти на Прозоро або в інший реєстр та перевірити, чи це був справді мер, чи це був голова міської ради, чи це був сільський, це або що насправді там за побудову якогось садка сплатила сільська рада. Так. Ну, тобто, тобі, наприклад, для цього не знадобилося жодних там додаткових навичок по типу користування або знання мови Python, або чогось на кшталт такого? Ні. Ні, єдине, що потребує деяких пояснень, це складна мова, якою, ну, наприклад, на Прозоро, для того, щоб щось зрозуміти, знайти, там куча тендерів, там того, і це... Я бачу в цьому роботою журналіста, щоб перекласти з цієї чиновничої мови на нормальну людську мову і пояснити людям, все ж таки простіше пояснити, тому що все одно всі ці реєстри, вони мають, на мій погляд, достатньо складну форму, складну мову. Я все. Окей. Олено, ви як людина, яка часто стикалася з тим, що вам треба перекладати зі складної мови на просту мову. Що ви можете додати з цього приводу? Я можу, звісно, погодитися зі своїми колегами стосовно того, що навіть немає питання дискусії, чи можуть люди користуватися, звичайні люди, так? Давайте так назвемо, користуватися відкритими даними, звісно, так. Інша мова, що в них не завжди є для цього бажання, тому що, як зазначив Олександр, це буває складно. Коли ми працюємо з такими даними, ми завжди намагаємося це дійсно просто переказати так, щоб зрозуміла, ну, умовно, будь-яка людина, яка не є дотичною до сфери. Це єдине, що допомагає. І, звісно, для цього потрібні певні навички. Навіть коли ми читаємо витяги з суду, дуже прості, навіть не заплутані справи, це щодо мови, якої викладені дані, то, в принципі, на деякому абзаці після особа номер один було надано згоду, яку було опрацьовано, тепер опрацьовано, це дуже важко. От, і тому це дійсно це завдання журналістів спростити цей доступ до даних для людей, щоб вони принаймні, якби ті, хто в цьому зацікавлений, щоб вони не мали ламати собі ноги, руки і очі, намагаючись пройтися через ці архіви. От, і
Ще я хочу також додати, що, мабуть, багато хто плутає big data, ну, дійсно великі дані, і просто відкриті дані, які ти не маєш, ну, які дуже прості, які, як теж зазначив Олександр, з яких видно, хто заплатив за майданчик і хто, якби, на цьому пропіарився. От, тобто, ну, єдиний виклик, який в нас є, якби, не теж єдиний, один з них, це дійсно перекладати людською мовою і шукати правильні дані. Тобто, коли ти показуєш те, що дійсно має сенс, те, що людям близько, і те, чим вони будуть перейматися, особливо в контексті виборів. А якщо відходити трохи від теми виборів, то повертатися до теми, там, де ми стикаємося з якимись корупційними проявами щодня в житті, я хотіла би ще трошки повернутися до теми ще маленьких міст і запитати у вас таку штуку. На вашу думку, відкриті дані для маленьких міст, ну, тобто, якщо це не великі там обласні центри, а якісь містечка трохи менші, чи важливі відкриті дані для таких міст? У нас просто, наприклад, там серед партнерів нашої програми є невеликі міста, такі як Дрогобич, який є місто-чемпіон по відкритим даним в Україні, насправді, бо вони дуже багато чого публікують, і в них, ну, дуже прозоро, викладена інформація щодо діяльності, там, наприклад, місцевої влади або ще щось. А є міста, які не дуже хочуть, якби, працювати прозоро та викладати свої дані. Тобто, ще раз, питання, власне, полягає в чому, чи можуть відкриті дані для маленьких містечок допомогти їм в тому, щоб влада стала більш прозорою та в місті стало менше там корупційних проявів та, наприклад, піару місцевих можновладців на відкритті чого-небудь, коли це просто зроблено за міський бюджет або ще щось. Хто хоче розпочати? Ну, я можу сказати, в мене є своя думка на це. Ну, справа в тому, що, на мій погляд, саме сьогодні, саме велика проблема з відкритими даними – це непопулярність їх. Ну, люди не знають, що воно є. Скажімо так, якщо в маленькому містечку ніхто про це не говорить, а вони не будуть знати, знаєте, як казали, що для того, щоб знайти, треба знати, що ти шукаєш. А якщо це не роблять журналісти, якщо вони не популяризують саму цю тему, тому що, ну, хтось знає про прозоро. От там я в селі там говорив там з одною людиною, він каже: о, а я зайшов на Прозоро і дивився, як там справи з ремонтом нашої дороги, там все. Але це одна людина, він знає, що таке Прозоро. А про інші відкриті дані люди просто не знають. Але 100%, якщо це буде... про це ми будемо більше говорити, і якщо журналісти будуть посилатися на відкриті дані, і якщо будуть журналістські розслідування на базі відкритих даних, і вони будуть робити посилання на це, люди будуть знати і будуть більше користуватися. І, звичайно, це ускладнює життя там, владі невеликих міст, які хочуть там щось... скрити від людей. Да. Я хотів би сказати, просто робота із даними міст – це один із напрямів роботи текстів в нашому спільному проєкті із Тапасом. І велика проблема полягає у дуже низькому рівні підготовки даних на місцевому рівні. Тобто, якщо ми говоримо про обласні центри, там про районні центри, про великі міста, ми ще можемо говорити про те, що там у людей є певні компетенції для того, щоб правильно оприлюднити той чи інший набір даних. Але якщо ми говоримо зовсім про маленькі містечка, то там треба, ну, така достатньо сильна політична воля для того, щоб навчити людей оприлюднювати ці дані.
і оприлюднювати їх якісно. І ще варто пам'ятати, що більшість таких серйозних антикорупційних наборів, вони формуються саме на центральному рівні. Якщо ми говоримо про Прозоро, якщо ми говоримо про реєстр декларацій, про open budget, про inspections, тобто це сервіси, ну і відповідно джерела відкритих даних, які формуються на центральному рівні. І вони дійсно якісні, вони формуються в одному місці. Якщо ми говоримо про місцеві набори даних, то в нас, ну, величезна кількість населених пунктів в країні, і ми не можемо там ходити і навчати кожного розпорядника, як правильно оприлюднювати ту чи іншу таблицю, або пояснювати банальні речі, типу, будь ласка, уберіть там з таблиці підписи заголовок українською мовою, для того, щоб з нею можна було працювати. Нам в даному випадку дуже допомогли стандарти, які затвердило Міністерство цифрової трансформації, вони оприлюднені на єдиному державному порталі відкритих даних. Але на місцевому рівні доволі низький рівень даних, це по-перше. По-друге, там не така велика кількість антикорупційних наборів. Якщо ми говоримо про місцеві набори даних, які оприлюднюють міста, це переважно набори, розраховані на сервіси. Да, як, наприклад, там транспортні дані, там цілих 4 набори, для того, щоб використати звичайний EasyWay, для того, щоб його запровадити, вам треба коректно оприлюднити 4 набори даних ще й в міжнародному форматі, для того, щоб все працювало. Ми можемо говорити про антикорупційну складову там в медичних наборах, наприклад, там це інвентаризація обладнання, інвентаризація лікарських засобів. Тобто це ті набори, які формуються на місцевому рівні. Але тут ми стикаємося з іншою проблемою. Не тільки з невеликим рівнем підготовки і невеликою кількістю фахівців, ну, які банально можуть оприлюднити ці дані, а й про те, що ці інвентаризації, наприклад, не проводяться за регламентом, або проводяться рідше, або проводяться неякісно. І в нас є там класні набори про інвентаризацію медичного обладнання, і деякі міста туди записують все з їх інвентарних описів, як це повинно бути, а деякі міста оприлюднюють, що хочуть, і цими даними неможливо користуватись. Так само і з ліками. Є дуже непоганий сервіс, є ліки, який дозволяє він дозволяє там в майже режимі реального часу там заносити інформацію про використання лікарських засобів, про їх залишки, про надходження лікарських засобів. Дуже класний сервіс, але цей сервіс адмініструється громадською організацією «Пацієнти України», він не державний, не муніципальний, і тому ніхто не може змусити органи місцевого самоврядування ним користуватись. Ну, тобто це, в принципі, заборонено. І тут з міськими наборами це дуже велика дискусія, як з ними працювати, а найбільше, напевно, як навчити всіх правильно оприлюднювати ці набори. Тому що там 6 тисяч населених пунктів – це не одне міністерство. Тобто в нас проблема є не лише в тому, як маленьким містечкам працювати з даними, в сенсі того, як вже оперувати тим, що в них є в доступі, але ще й в тому, як їх в той доступ коректно викласти, якщо я правильно зрозуміла вашу тезу. Да, Михайло, вам є щось додати з цього приводу? Ви, як людина з Білої Церкви, можете щось розказати нам про локальну ситуацію, наприклад, в Білій Церкві? Можливо, щось і зможу розповісти, але хотів би трошки ширше зачепити, скажімо, місцевий вимір. Тобто основні дві речі, які їх цікавлять, напевно, найбільш корупційно генні речі, які в містах і в селах, це будівництво і земля. Ну, тобто це дві речі, які, в принципі, цікавлять людей в селах, містечках, на місцях і в містах великих, де, власне, що буде будуватись. Ну, тобто, якщо взяти так, з самого початку, ну, згідно законодавства, так, будь-яке місто там або населений пункт має розвиватися згідно генерального плану, так. Якщо подивитися, зайти на сайти якихось місцевих рад або ОТГ, то дуже часто там взагалі немає його, або він є в таких форматах, що його не можна відкрити або ще, так? Хоча насправді, ну, тобто це та річ, яка дуже потрібна, щоб люди розуміли на певний період часу, як буде розвиватися їхній населений пункт. В тому числі обов'язковим є там громадські слухання, які проводяться, якщо вносяться зміни до цього генерального плану, забудови і так далі, тому подібне. То в цьому випадку потрібно безсумнівно звертати увагу саме от власне на от ці речі, щоб не з'являлися там незаконні забудови. З приводу землі
землі і там юридичного доступу, так, в принципі, обов'язково ж має бути якісь оприлюднення рішення сесії, так, міських рад або селищних рад, або там зараз будуть ради ОТГ, з приводу земельних питань. Там Київрада або ще хтось ухвалює рішення на місцях з приводу тому, кому продають землю і тому подібне, яким ТОВ, яким чи фізичним особам, або дають дозвіл на будівництво. Власне кажучи, з одного боку, ну, ясно, що для людей це досить затратно по часу порпатися в цих речах і дивитися, хто за цими товками стоїть, наскільки вони пов'язані, не пов'язані з чиновниками і тому подібне. Тому мені здається, що от нам варто говорити саме про такі от найбільш, скажімо так, найбільш корупційно-генні, які з ризиками сфери, так, на місцях, для того, щоб зробити їх максимально прозорими, максимально доступними для ознайомлення. І дуже конкретний приклад, наприклад, з приводу, от говорили про інвентаризацію там і інвентарні номери ліків і так далі, і тому подібне. Банально, зараз багатьох людей цікавить там ситуація, яка з ковідом пов'язана, так, але зараз, ну, настільки дані відрізняються, центр громадського здоров'я одне показує, там НСЗУ зовсім інше, в них різна методологія, хтось щоденно, хтось щотижнево і так далі, тому подібне. І в принципі, хоч це все централізовано, наприклад, є там якісь вбудовані дешборди і так далі, на яких можна подивитися розподіл, скільки людей госпіталізовано, скільки хворих, скільки випадків по кожному населеному пункті в Україні, але якщо повертатись до Білої Церкви, скажімо, там зовсім по-іншому методологія оприлюднення даних людей, які захворіли, там не відповідно до загальної кількості людей, які зареєстровані в Білій Церкві, а яка кількості людей госпіталізовані в конкретну одну лікарню. І насправді ти один раз дивишся, що там якось, що на сайті НСЗУ там одна цифра, на сайті міськради зовсім інша, і це все дуже, власне кажучи, збиває людей. І ось нещодавно буквально вийшло соціологічне дослідження, що саме там білоцерківців непокоїть найбільше зараз напередодні виборів, і десь 55% сказали, що от саме медичні послуги. І це зараз така історія, ну, друге місце там були дороги, там інфраструктура, економіка, і зараз це та річ, яка, власне, потрібна також на місцях, щоб люди розуміли, чи достатньо ліків, чи достатньо лікарів, яка ситуація з поширенням, власне, цього ковіду на місцях. Це все, в принципі, мають повідомляти журналісти і не збивати людей, тому що велика проблема також є перенасичення даних, мені здається, інколи, коли різні люди неправильно інтерпретують ці дані або не зовсім повно. І це теж є проблема, яка може збивати людей. Ну, можливо, про це можемо подискутувати або поговорити. Зараз у нас є питання від глядачів. Це поясніть, будь ласка, що саме вважається відкритими даними, які дані туди потрапляють, і чи є якийсь перелік ресурсів, де їх шукати, і чи потрібні спеціальні навички, щоб з ними працювати. Ну, про спеціальні навички, мабуть, ми вже поговорили, але щодо наявності відкритих реєстрів та які дані туди потрапляють, я б хотіла надати слово Денису, бо він підготував чудову презентацію, наскільки мені відомо, і хотів би про це розказати. Ну, і ми були б дуже вдячні, якщо ти про це розкажеш. Да, ну, насправді питання дуже цікаве, і ну, мене дуже радує, що такі питання, в принципі, задаються. Можна вімкнути презентацію десь, щоб я її теж бачив? Проте, по-перше, що таке відкриті дані? Я зараз розумію, як цим користуватись, або не зрозумію. Оп. А, так. Так. Зараз, а де тут вімкнути? Збоку, ось тут, так. Ага. Бачите, можна говорити про відкриті дані і не розібратись з клікером. Так, що таке відкриті дані? Бачите, в мене вже є цей слайд заготовлений. По-перше, відкриті дані – це дані без запитів. Коли ми говоримо про запити, то ми говоримо просто про публічну інформацію, коли ви хочете отримати якусь інформацію, яка є у державних органів. Потім це відразу 24/7, не через 5, не через 10 робочих днів. Тобто ви зайшли, завантажили таблицю – це відкриті дані.
це без реєстрації. Тобто, якщо ви зайдете на найбільший веб-портал відкритих даних, це єдиний державний веб-портал відкритих даних, вам не треба реєструватись, ви просто в пошуку шукаєте те, що вас цікавить, шукаєте за розпорядниками, тобто органами, які оприлюднюють ці дані, дивитесь перелік, який вони оприлюднили, заходите в будь-який набір цих даних і завантажуєте датасет, який вас цікавить. Відкриті дані – це дані структуровані. Те, що ми в попередньому питанні говорили, наприклад, про генплани. Відкриті дані – це зазвичай або електронні таблиці, тобто це у табличному вигляді відкриті дані, або це ієрархізовані відкриті дані, це формати XML або JSON, такі страшні слова. Тобто, або це дані, якщо це геопросторова інформація, тобто це карти або плани якісь, тобто вони в векторних форматах або в форматах геопросторових даних, тобто їх можна обробляти автоматично на комп'ютері. Відкриті дані – це не веб-сайти. Якщо вас направляють на веб-сайт і говорять, дивіться, у нас там є десь якесь розпорядження, там ви можете якусь табличку щось десь завантажити невідомо де, тобто це не відкриті дані. Або на веб-сайті повинен бути розділ, який називається «Відкриті дані», який повинен відповідати 835-й постанові. Або це не відкриті дані. Відкриті дані – це не просто переліки. Це не перелік, наприклад, рішень міської ради. Це конкретні рішення зі всіма метаданими, датами прийняття і всім іншим. Ці дані можна поєднувати та порівнювати, тобто вони є інтероперабельними. Найкращий приклад – це код ЄДРПО. Ви можете за кодом ЄДРПО, наприклад, знайти пов'язаних осіб в деклараціях, ну, тобто, чи пов'язано з цією юридичною особою хтось. Можете знайти в ЄДРі за кодом ЄДРПО, що завгодно. Також інтероперабельність даних – це, наприклад, географічні координати, тобто вони всі однакові, там, і ви можете поєднувати за ними інформацію. Відкриті дані можна і потрібно використовувати в комерційних продуктах. Тобто, перша хвиля сервісів на основі відкритих даних, наприклад, OpenDataBot або інші, вони починали з якихось мононаборів. Тобто у вас є умовно набор там даних на 20, 30, 50, 40 тисяч записів, і у вас є додаток, який дозволяє в цьому наборі щось шукати, отримувати звідти якусь інформацію, там поєднувати різні набори між собою. Тобто це комерційні продукти. Ну і відповідно вони оприлюднені на порталі відкритих даних. В нас зараз активно впроваджуються міські портали відкритих даних. Вони є у Києва, в Вінниці, у Львова, в Дрогобича, у Харкова є портал відкритих даних. Тобто це одні з найбільших джерел. І, напевно, трошки про реєстри я почну, а колеги потім продовжать. У мене вже цей слайд відкритий. Які в нас є відкриті реєстри? Тобто ми можемо працювати з Прозоро. У Прозоро є доступ по API, тобто це інформація, яка оновлюється в режимі реального часу. Spending – це інформація про державні кошти. Inspections – інформація про перевірки. Stock Market API – це інформація про фондовий ринок. Ще в нас є відкритий державний реєстр виборців, там є деперсоналізована інформація про виборчі дільниці, там і адресний реєстр. У державного реєстру виборців найкращий адресний реєстр в Україні. А також єдина державна база даних з питань освіти. І також є відкриті неурядові API, тобто це перевикористання. Є сервіс «Суд на долоні», який бере дані із державного судового реєстру, опрацьовує їх і потім надає ще точку доступу по API, щоб ви могли користуватись API у «Суд на долоні», тому що в них зазвичай кращі сервери і більш стабільна робота. У Clarity Project є API, у Declarations і, наприклад, у Ring. Тобто це вже таке перевикористання даних, які ви можете використовувати абсолютно вільно там в своїй роботі. Ну і далі про сервіс. Розкажіть про сервіс, якщо вже почали, бо люди ж цікавляться. Окей, сервіси на основі відкритих даних. Їх дуже багато, я намагався створити великий список, але можливо, якщо ви започаткували сервіс відкритих даних, ви дивитесь цей стрім, і я вас не згадав, вибачте мене, будь ласка, наперед. Будівництво. В будівництві є, наприклад, Nora або Monitor Estate. Це сервіси, які дозволяють вам моніторити об'єкти незавершеного будівництва, ви можете перевірити забудовників, наскільки вони надійні. У цих сервісів є як комерційні складові, наприклад, якісь послуги вони надають
платно, якась є безоплатна частина цих послуг. Є дуже класний проєкт, в них буквально був реліз на минулому тижні, це проєкт «Мапа реновацій», який збирає дані про закинуті будівлі в Києві і також поєднує їх з багатьма наборами відкритих даних і ще й самостійно генерує дані. В сфері екології «Save EcoBot» це екологічний бот в Телеграмі, ви можете отримувати з нього інформацію про дозвільні документи, на дозволи на якісь викиди, викиди на забруднення повітря, інформацію про дозволи на будівництво об'єктів, які забруднюють навколишнє середовище. Проєкт текстів «Чиста вода» – це проєкт, який показує наявність домішок у річках в Україні на основі даних Держводагентства. І зараз Loon запустив свій проект, це Loon Air. Він не дуже сильно відноситься до відкритих даних. По-перше, тому що вони самі ці дані генерують, вони встановлюють датчики для аналізу якості повітря, але з ними можна партнеритись. Судовий реєстр. Суд на долоні. Це, напевно, це найперший сервіс, пов'язаний з судовим реєстром. Потім від Open Data Bot був створений бот «Бабуся». Ну, фактично, це те ж саме. Ви можете за допомогою, за номером судової справи отримати інформацію і посилання, наприклад, на тексти і документи з цієї судової справи. І зараз більш новий проєкт – це «Правосуд», система для аналізу. Тобто вона не тільки вам надає інформацію і дублює судовий реєстр, а ще й дозволяє аналізувати дані, наприклад, скільки суддя розглядає якусь справу, там як часто відбуваються засідання і так далі. Перевірки фізичних і юридичних осіб, ну, тобто U-Control, це Титан, напевно, у відкритих даних, це найперший проєкт, який почав працювати з ЄДРом, до цього все було дуже погано. Потім з'явився Open Data Bot, Ring і CityBot Nazar. Тобто це те, що вам дозволяє дуже швидко, якісно працювати з єдиним державним реєстром, незважаючи на всі проблеми, які ми зараз з ним маємо. Він зараз дуже нестабільно працює через його оновлення. Але будемо сподіватися, що все буде окей найближчим часом. Публічні закупівлі. Clarity Project, Дозоро 007. Clarity Project – це, напевно, один з найпотужніших інструментів аналізу публічних закупівель, але він, ну, користування ним потребує, ну, певної вдумливості і розуміння взагалі процесів. Тобто це не пошукати в ЄДРі інформацію про засновника юрособи, там треба розуміти, як все відбувається, але сервіс, напевно, найбільш всеохоплюючий. Нормативна база, там, Рада ФОЮ, законопроект, дані міст, приховані інтереси, це проект антикорупційного штабу, але він зараз на оновленні, тобто він поки що недоступний, Львів Сіті Хелпер і є ліки, про які ми вже згадували. Потім є ще сервіси Open Budget, відкритий бюджет, це державний сервіс, інспекційний портал і сервіс, розроблений текстами, перша реєстрація авто в Україні. Ви можете перевірити, в які дні тижня, як часто реєструються автомобілі, в які місяці, який колір, марка, модель цих автомобілів, там, зрозуміти, наскільки часто, наприклад, ваш автомобіль взагалі може зустрітись у вашому населеному пункті. Зараз з'явився ще патент-бот. Це бот, який дозволяє вам перевірити, чи є назва юридичної особи, торгова марка, яку ви хочете зареєструвати, чи є вона в базах даних. Це безкоштовно, а зареєструвати її онлайн – це вже їх комерційні послуги. Urban Data – це дані в ДАБі про, знову ж таки, про будівництво. І дуже цікавий проект Greenwall. Це сервіс, який дозволяє підібрати ліки або добрива для рослин. І він користується набором даних сертифікованих добрив, які є в Україні. EasyWay, напевно, один з найвідоміших проєктів на основі відкритих даних – це транспорт. Цілий набор EDEM Tools, тобто це інструмент електронної демократії, це петиції, громадське обговорення, потім в них ще є звернення громадян. І проект «Відкрита школа» – це інформація про школи. На жаль, цей проект зараз теж, ну, не дуже стабільно працює, він
ну, дуже спорадично оновлюється. І про дезінформацію, які ще є проекти, це на основі відкритих, ну, не те, щоб дуже відкритих даних, але принаймні інструменти, які дозволять вам боротися з дезінформацією джинсою в СМІ, це Фейкогриз, додаток для вашого браузера, та проект Topic Radar від текстів свіжа дезінформація із Росії. Тобто за допомогою нейромережі тексти аналізують заголовки і тексти статей, публікацій в засобах масової інформації і таким чином шукають першоджерела і розповідають про те, чи є ця тема замовною, чи є в певній темі і чи є певний засіб масової інформації маніпулятивним. Цей проєкт суто заснований на нейромережі і глибинному навчанні, він повністю, ну, майже повністю автоматизований, і якщо ви зустрічаєте якусь сумнівну новину, ви можете перевірити її через Topic Radar, ви можете читати наші анонси, щотижневі дайджести маніпулятивних новин, і, можливо, це допоможе журналістам в професійній діяльності. Ми дуже рекомендуємо, встановити вам фейкогриза, який скаже, що ви знаходитесь на маніпулятивному сайті. Так, фейкогриз – це справді чудовий проект, мабуть. Всі тут присутні про нього знають, і це, ну, дійсно дуже хороша історія. Тут є ще одне запитання від глядача. Таке досить дивне, про це, ну, мабуть, складно буде всім відповісти одразу, але запитання звучить наступним чином. Як новачку за допомогою інструментів Big Data зрозуміти, як розподіляється міський бюджет? Опа. Це таке, знаєте, дуже комплексне питання, як на мене, тому що в першу чергу це потребує, мабуть, якихось базових основ держави і права, мабуть, в голові. Але може хтось що може сказати по темі на таке запитання. Дивіться, якщо ви хочете зрозуміти, як розподіляється міський бюджет, ви можете скористатись сервісом OpenBudget, який містить інформацію про розподіл державного бюджету і міських бюджетів, за якими статтями, як він був використаний. Другий інструмент, ви можете скористатись Прозоро та системами для аналізу Прозоро, тобто Clarity Project або Дозоро, подивитись, які закупівлі проводить орган місцевого самоврядування, і особливо зверніть увагу на те, що окрім міської ради є ще якісь департаменти і управління, які мають статус юридичної особи і проводять закупівлі від себе. І третій інструмент – це inspections. Тобто для того, щоб цей інструмент містить інформацію про транзакції органів, ну, взагалі державних органів, в тому числі органів місцевого самоврядування. І для того, щоб скористатися цими інструментами, вам навіть не треба заходити на державний портал відкритих даних і взагалі там відкривати Excel. Ви просто заходите на ці три сервіси, шукаєте свій орган місцевого самоврядування, дивитесь, яка є по ньому інформація в цих сервісах. Відповідно до цього ви розумієте, який там далі ваш вектор пошуку буде. Тобто це такі точки входу для того, щоб зрозуміти, як використовується місцевий бюджет. Михайло? Дуже все чітко відповіли, як саме, з чого починати, так? Але, ну, тут треба починати з фокусу, да? Тобто, що саме конкретно ви хочете знайти. Тобто, ну, от, наприклад, зараз вибори, так? І партії там зараз висувають певних кандидатів, так? І, наприклад, цих кандидатів, можливо, був депутатом якоїсь ради. І от часто буває таким чином, що, як ми вже говорили, що вони, ці депутати, часто піаряться на тому, що відкриває за громадські кошти, так? За кошти громади, власні якісь проекти і на цьому хоче здобути голоси. Дуже цікавою, часто скандальними є такі речі, як депутатський фонд на місцях, так? І там Опора, інші певні вочдоги часто про це робили розслідування. Тобто, наприклад, можна подивитися, ну, в деяких громадах виділяють кошти депутатам там в Києві або там на місцях для того, щоб депутат
депутат на, в своєму окрузі або як завгодно міг ці кошти витратити. Тобто це може бути дорога, може бути допомога. Були навіть випадки, коли просто люди, просто десь, якщо не помиляюся, в Черкасах було, можливо, помиляюся, просто роздали благодійну допомогу в розмірі там по 100 гривень кожному, на не кожному виборцю. Так? І якщо ви хочете побачити, наприклад, як витратив цей кандидат цей депутатський фонд, ясно, що треба зрозуміти спочатку, скільки міськрада виділила кожному депутату, зайти, подивитися, власне кажучи, за допомогою цих інструментів, зокрема, в тому числі, або яка вартість, на які роботи і так далі. Тобто це все залежить від того, що саме вас цікавить. Якщо вас цікавить якась незаконна забудова, яка там будується біля вашого будинку, зрозуміло, що починати треба, можливо, там з певних інших даних, та, які є централізованими. Можливо, це реєстр, публічний кадастр, реєстр землі, можливо, ДАБІ, можливо, щось інше. Так? Дозволи, які були дані міськради. Тобто все залежить від того, про що ви, чим ви цікавитесь. Але в першу чергу треба зрозуміти, що це насправді оці от сервіси, так, це те, про що говорив Олександр на початку. Вони в тому числі покликані і простота цих сервісів, щоб перевести, перекласти з складної юридичної, технічної, економічної, там тендерної мови на людську мову, в тому числі, як витрачаються наші кошти. І знову ж таки, потрібно. Я би заборонив на рівні законодавства, це моя така позиція, ідея, взагалі використання слова «безкоштовно». Я би насправді скрізь, ну, наприклад, є там безкоштовний приїзд, та, безкоштовна освіта і так далі. Ну, ніде в жодному бюджеті не є це безкоштовним. Це кошти ваші, кошти платників податків. Тобто я би в маршрутці, наприклад, або в тролейбусі, або в трамваї не говорив, що там, я не знаю, хтось має право на безкоштовний приїзд. Хтось має право на приїзд, який сплачений коштами платників податків, нашими з вашими коштами. Немає безкоштовної медицини. Медицина сплачена коштами платників податків. І, власне, ідея цього податкової відповідальності, податкової демократії, так, саме мені здається, це така от мета-ідея, в тому числі за допомогою, як можемо контролювати через відкриті дані оці от витрати. Ну, це от така моя позиція. Не знаю, ще. Олено, Олександре, якщо нас чуєте, вам є що додати з цього приводу? Ні, нічого не треба. Ну, нема чого додати. Так, все дуже добре сказано. Окей, в нас є просто ще тут два набори запитань від глядачів. Так, от, якщо в малих містах депутати або місцева влада не веде та не вводить відкриті дані, чи буде їм за це якесь покарання? Денисе. Так. Так, відкриті дані. Якщо ми звернемось до законодавчої казуалістики, то відкриті дані – це не що інше, як публічна інформація у формі відкритих даних. Тобто, відповідно, за неоприлюднення даних, за неякісне їх оприлюднення або за надання недостовірної інформації, посадові особи несуть таку ж відповідальність, як за неоприлюднення або надання неправильної, там, неправдивої публічної інформації. Ви в такому випадку можете написати їм запит, можете звернутися до Уповноваженої Верховної Ради України з прав людини або подати до суду. Дякую дуже. Так, і в нас є ще одне запитання. Як журналісти і громадськість мають розподіляти між собою роботу з відкритими даними? Це, насправді, як на мене, дуже цікаве запитання, тому що це стосується і відповідальності журналістів перед суспільством, і, власне, тим, що суспільство теж має не бути аморфним і щось саме робити, тому цікаво було б почути думку всіх спікерів щодо цього. Хтось хоче розпочати? І ми тоді якраз перейдемо до обговорення нашого останнього питання про роль медіа в протидії корупції та тому, яким ЗМІ варто довіряти, а яким ні. Мені здається, що це два дуже пов'язаних між собою пункти. Ну, питання, як розподіляти між суспільством, між і журналістами,
функції. Ну, мені здається, тут не треба якось розподіляти. Тому якщо є необхідність, є запит на якусь інформацію, то, наприклад, там у аудиторії, у людей, то журналісти мають давати цю інформацію. Я знову повернусь к самому початку. Функція журналіста – пояснити людською мовою, роз'яснити людям і знайти ту інформацію, яка потрібна. А є громадські активісти, ну вони люди активні з активною громадською позицією. І вони там щось можуть. Але ну, все ж таки бази даних, бази відкритих даних, це більше така... Ну, професійна інформація, я би так сказав, що так, можна подивитись якусь інформацію, якщо цікаво людині. Але мені здається, все ж таки це інструментарій для журналістів більше. Ну, тобто це відповідальність журналіста. І я би навіть сказав би, підкреслив би це, що це відповідальність журналіста. Те, що люди не мають доступу. Не тому, що їм забороняють доступ, не тому, що він закритий до публічної інформації, а тому, що вони не знають. Ну, тобто задача журналіста – казати, що воно є і ось воно. Ну, я все так. Так, тобто в нас є один голос на користь того, що відповідальність і в першу чергу працювати з відкритими даними мають все ж таки журналісти. Окей, Олено, що ви можете сказати з цього приводу? Ну, я б сказала, що, по-перше, є різні масштаби, і, звісно, з великими темами це про ту саму корупцію, про зловживання, про... Не професійне розподілення коштів. Тобто про всі ці речі, ну, звісно, мають над цими темами працювати журналісти. Тобто, якщо це якийсь дуже, якщо це дуже якийсь дрібний випадок, і ти можеш його вирішити на рівні там, умовно свого ЖЕКу, та це питання громадської. Активної громадської позиції – це питання громадянського суспільства. Знов-таки, якщо є якісь дані, які виявлені громадянським суспільством, вони так само не можуть звернутися до журналістів, щоб ті допомогли там дійти до певного до початкової точки, щоб вони допомогли надіслати якісь запити, якщо ця тема вона корелює з якщо журналіст перевірив, що це дійсно так, а не просто там мені принесли дані, їх не буде перевіряти, зараз піду з вас роблю всю роботу. Те, що казав Олександр, журналісти мають більше важелі впливу через те, що в них є платформа, для того, щоб виявити і розповісти про ці порушення або якісь зловживання. По-перше, відповідальність є на тих, хто зловживає або сенсовим положенням ті, хто робить так, що ми за ними слідкуємо. От на них в першу чергу відповідальність. А як з цим працювати далі? Я ж кажу, що це в залежності також і від рівня і масштабу цих питань. Журналісти не можуть висвітлювати кожен випадок, коли мали зробити дитячу якусь площадку, зробили дві лавки. Це різні зовсім масштаби. Я бачу, що Михайло хоче щось додати. Так, я би тут якраз про розподіл відповідальності між громадянами, так, між суспільством, між журналістами, я би ось що додав би. Перше, знову ж таки, є різні клієнти, є різні цільові аудиторії для використання
відкритих даних. Так? Ну, тобто є дуже багато підприємців, так, які банально підписані на той самий Open Data Bot або будь-які інші моніторинги для того, щоб, в принципі, отримувати будь-які повідомлення в зміни в реєстрі. Там це дуже допомагає там, у випадку рейдерських атак, судових позовів. Ну, наприклад, ти, умовно кажучи, не знаєш, а бац, твоє підприємство на когось іншого перереєстрували. Та? І тобі приходить повідомлення, такі випадки були, і дійсно це допомагає. Тому і багато людей вже використовують ці сервіси для того, щоб захистити свій бізнес в тому числі. Це історія така приватного використання або там бізнесового використання відкритих даних для того, щоб і для того, щоб захистити свій бізнес в тому числі. А є історія контролю за публічними фінансами або публічною діяльністю місцевих органів влади або державних органів влади. Це інша історія трохи. І тут варто зазначити, що відкриті дані – це як мозаїка, так? Пазл же складає саме інтерпретація цих даних. Тому що, як правило, для того, щоб ну, не дасть обминути ніхто, ну, це, можливо, з присутніх журналістів або розслідувачів, що для того, щоб повну історію отримати, треба дані з різних реєстрів, треба дані і інколи і декларації, і земельний реєстр, кадастр, і ДРПО, і інше. І, в принципі, інколи навіть потрібні якісь дані, які не є в реєстрах, так, для того, щоб остаточно підтвердити свої припущення, гіпотези, можливо, джерела в якихось правоохоронних органах, або ще якась більш-менш конфіденційна інформація від джерел. Тому, безсумнівно, журналісти мають на це час, так, і мають на це якісь професійні якості для того, щоб ці всі пазли зібрати, ці всі мозаїку зібрати, ці всі пазли в один великий пазл і, власне, дати відповіді на ті питання, які цікавлять громадськості. В той же час варто зазначити, що ті самі громадські активісти, будь-який громадянин в якихось вузьких речах, ну, там, наприклад, перевірити на декларацію, скільки ж все ж таки, ну, умовно кажучи, заробив, або яку власність має свій мер, або чиновник, або і так далі, це можна спокійно зробити в 2-3 кліки, подивитися, як змінилася динаміка, наприклад, його доходів, якщо в нього заробітна плата там умовно така, а він за 4 там чи за 5 років отримав там невеличезні багатства, або, наприклад, всі багатства отримали його родина, то це може зробити будь-який громадянин. Для цього журналісту, в принципі, не потрібно це допомагати. Але якщо копнути глибше, наприклад, якщо той умовний мер або голова ОТГ через, значить, сховав якісь речі через підставних осіб, офшори або через якісь юридичні компанії, які на поверхні не лежать, а потрібно покопатися в судових реєстрах, в іще в чомусь, то безсумнівно тут потрібна більш аналітична робота і інструментарій, про які вже говорили, і тут відповідальність журналіста набагато більш. Ну, це те, що хотів додати. Окей, добре. Я тоді продовжу трошки дискусію в цьому плані. А що от робити, наприклад, жителям міст, ну, такому, жителям такого міста, як Покров? Це біля Кривого Рогу, це таке досить невелике місце, і там, місто, і там, власне, власних медіа – це колишня комунальна газета, яка зараз була приватизована, та, ну, вони намагаються зараз жити в режимі самоокупності, і в них там, ну, умовно, півтора читачі в місті в тієї газети. От що робити таким містам, там, де, ну, там, де немає за великим рахунком власних медіа, як ви вважаєте? Ну, тут скоріше питання, чому там немає власних медіа. Можливо, можливо, це невеличке таке місто, де немає, ну, якщо це комерційний продукт, якщо ми говоримо про комерційне медіа, там має бути хоча б мінімальний якийсь рекламний ринок, там, ну, те, на чому заробляє медіа. Я знаю. Ну, я от послухав Михайла, згоден з ним стосовно питання розподілу між суспільством і журналістами, то тут от згоден з тим, що не тільки відповідальність журналіста, суспільство може підштовхнути журналістів до більш глибокого журналістського розслідування. І журналісти мають можливість оприлюднити. Тобто, якщо людина одна
щось десь знайшла, якщо вона там знайшла, що на якусь там в парку на якусь там скамеєчку витрачено 700 мільйонів гривень по бюджету, то сказав про це, ну, людина, яка дізнається про це, вона нічого не може зробити. А журналіст, він може це оприлюднити, але ми знаємо, що якщо інформація пішла, вже назад вона ходу немає. Вот. А стосовно маленьких містечок, де немає своїх медіа, мені важко щось сказати. Ну, можливо, там громадські активісти, але відповідальність, якщо людина не працює в якомусь медіа, ну, у людини менша відповідальність. І, ну, що, вона щось знайшла, ну, з сусідкою поговорила, ну і все. Ну, або опублікувала, наприклад, на Фейсбуці, як часто буде. Так, да, я тут з язика зняла, тому що зараз у нас немає населеного пункту, де не було б свого власного медіа, тому що у нас багато соціальних сітей. Тобто Фейсбук там і ще щось. Тобто воно виходить, ну, з'являється на рівні, ну, скажімо так, маленькі міста, якщо підсумувати, опиняються в такій ситуації, коли в них може і не бути власних медіа, але в них є точно соціальні медіа, які набагато менш фільтруються та, скажімо так, та підпадають під українське законодавство, тому, власне, там можуть опублікувати як щось правдиве, так і не дуже правдиве. Так. Денисе, ви щось хотіли додати? Так, да, я хотів прокоментувати це питання і трошки прокоментувати, зачепити попереднє. Нам треба розуміти, ну, коли ми ставимо питання про аудиторію відкритих даних і навіть про регіональні медіа і їх відношення до відкритих даних, нам треба розуміти, що відкриті дані, їх екосистема, вона розгалуджена. Вона не складна, але розгалуджена. Тобто ми можемо говорити про використання сирих відкритих даних. Це ті самі електронні таблиці десь на державному порталі відкритих даних. Ми можемо говорити про створення сервісів на основі цих даних. Для цього треба там бути, ну, хоча б якимось програмістом, да, хоча б щось розуміти, там Python, JavaScript або щось подібне, для того, щоб створити на цьому сервіс. А журналісти, вони можуть йти двома шляхами. Ми можемо говорити про те, що журналісти користуються сервісами на основі відкритих даних, так вони інтерпретують там дані з декларацій, з Прозоро, з витрат державних коштів, шукають якусь інформацію у відкритих даних, яка їх цікавить. Але ми ще можемо говорити про створення візуалізації на основі відкритих даних. Тобто, коли журналіст бере первинний датасет або бере частину цього датасету, яка його цікавить, і будує на цій основі візуалізацію. Це там можуть бути графіки, можуть бути якась картографічна інформація. Ця візуалізація може бути статичною у вигляді картинки, або це може бути якась веб-візуалізація. Тобто це теж різні способи використання відкритих даних. А якщо ми говоримо про регіональні медіа, то, ну, навряд чи в них є організаційна спроможність працювати з відкритими даними, будувати на їх основі якісь візуалізації. Але є багато, знову ж таки повторюсь, загальнонаціональних сервісів. Тобто ніхто не заважає громадському активісту із міста Покрова біля Кривого Рогу зайти на Spending, зайти на Прозоро, зайти на Declarations там і подивитись, або зайти в судовий реєстр і знайти там інформацію, яка його цікавить. Тобто ми тут говоримо про якийсь, ну, скажімо так, підхід з точки зору не людини, яка оперує цими даними або створює на основі цих даних щось. Ми говоримо тут з точки зору звичайного користувача. Вас цікавить, що у вас з мером, ви зайшли, подивились, знайшли через Ring або Open Databot або U-Control пов'язаних осіб, пов'язані юридичні особи, знайшли особи, пов'язані з цими юридичними особами, зайшли там на посіпаки або міні-міньйони, чесно, пошукали пов'язаних осіб з його помічниками, з депутатами місцевих рад, з помічниками депутатів місцевих рад і так далі, далі, далі. І вам не треба навіть, знову ж таки, заходити на державний портал відкритих даних, взагалі Excel відкривати. Тобто ви тут як користувач. І таким самим користувачем може бути як журналіст, так і громадський активіст, так і звичайний громадянин, якого цікавить, а чого у директора ЖЕКу з'явився Бентлі. Ну,
якось так банально. Чого мер міста їздить на Rolls-Royce? Тобто, фактично, ми можемо сказати так, що, знову ж таки, якщо ти громадський активіст маленького міста типу Покрову, ти можеш просто, не знаючи Python чи JavaScript, ти можеш просто зайти, подивитися, і тобі буде все зрозуміло. Ми вже трохи зачепили цю тему, але я хоч хотіла б до неї повернутись, це роль медіа в протидії корупції та як зрозуміти, яке медіа варто довірити чи ні. Чому це важливо? Тому що, як вже ми згадували, цього року ми могли побачити приклад Нових Санжар, там, де, знову ж таки, маленьке містечко, де Facebook спільноти та Viber групи підміняють собою фактично медіа якесь локальне. Ну, і людям насправді в таких ситуаціях дуже важливо розуміти, чи там як перевіряти цю інформацію з таких груп, як перевіряти, чи можна довіряти великим якимось каналам чи ні. Ну як це робити? І знову ж таки, в контексті відкритих даних, якщо ми вже говоримо про централізовані реєстри або ще щось, я б, мабуть, хотіла озвучити б таку тезу, що якщо в нас дуже багато централізованих реєстрів, то популяризувати цю історію в першу чергу, мабуть, також потрібно з центру, і чим більше буде якихось великих медіа, які всі дивляться, говорити про відкриті дані, про якісь розслідування на основі відкритих даних, тим більше це може ставати популярним поступово в регіонах. І про тему медіа хотіла б також згадати, що на днях вийшло досить цікаве дослідження про рівень довіри глядачів до українських медіа. Якщо я нічого не плутаю, це був Центр Разумкова та фонд Деменініціатив. Власне, і там була досить цікава картина з приводу того, як там, що виборці довіряють, яким медіа в залежності від своїх політичних уподобань, та як просто глядачі, яким вони медіа довіряють найбільше. І там, що, на мій погляд, було якось, ну, не те, щоб дивно, але трохи дивно, це те, що зріс рівень довіри до загальнонаціональних каналів Великої Шістки, тобто там до Плюсів, наприклад, до телеканалу «Україна». А також, як не дивно, зріс рівень довіри до інформаційних каналів, а як ми всі пам'ятаємо, ну, майже всі українські інформаційні канали, вони дуже пов'язані з певними олігархічними групами. І якби самі дослідники дійшли до висновку, що це справді дивує, оскільки всі люди знають, там, кому належать певні канали, там, наприклад, до політичної групи там, ОПЗЖ, але все одно люди ось наче їм довіряють. У вас хтось щось може додати з цього приводу? Хотіла, до речі, з цього почати. Ми сказали, що всі знають, ні, не всі. Багато хто цим не цікавиться, особливо, як ми зазначали вже в маленьких містах. Є така штука, що більша частина, я зараз, звісно, це трохи буду узагальнювати, але є така теза, синку, ну по телевізору ж сказали, вони ж там обманювати не будуть. Ну, тобто в нас нема інституційної довіри до суду, до прокуратури, до медицини дуже часто, але в нас є інституційна довіра до телевізора. От, і це якби чим більше тобі його показують, чим більш впевненим тоном розповідає ведуча, особливо якщо там якась драма, і вона нагнітає, і там вже все горить, і все зраду, звісно, якби люди в це вірять, тому що, ну, отже, тобі показали, там ж все погано, а там або навпаки. Там ця свята людина, він власноруч збудував, значить, дитячий майданчик, рятував бабусю, от, і ще там закинув на благодійність песика. От, тому, якби, по-перше, те, що люди не знають, кому належать канали. Я стикалася з тим, що люди, які йшли працювати на канал, вони мені розповідали, що ні, ну, якби це людина, вона взагалі свята, вона просто вирішила, що вона купить канал і буде його робити хорошим, для хороших людей, тому що він хороший. Ну, і якби багато хто не знає. І щодо рекомендацій, я просто можу згадати, під час Майдану, коли було дуже багато інформації були всюди, я вчила своїх маму і бабусю просто порівнювати інформацію з різних джерел. От ти дивишся, ти порівнюєш оце, звідси, звідси, звідси. Плюс, звісно, ти розумієш, кому вони належать. І таким чином, якби ти вбудовуєш певну картину, де ти можеш комусь реально довіряти, якщо ти в цьому реально хочеш розбиратися. Тому що, знов-таки, проблема це як з відкритими даними, тут ми йдемо далі до СМІ, тому що бажання в чомусь розібратись, воно дуже є в небагатьох людях, це
ну, я не хочу моралізувати, що це погано чи добре. Ну, це так і є, тому що в людей є свої якісь проблеми, і вони свої питання, і багато хто не хоче розуміти, що, наприклад, там та сама корупція в міськбюджеті, вона пов'язана з тим, що ти не можеш дитину там нормально довести до школи, до садка, тому що в тебе одна маршрутка, і вона крива, і вона не ходить, і в тебе цим забита голова, а не тим, що мер щось там, я не знаю, вкрав, він в тебе лавку поставив, молодець. От, якби це питання пов'язані, і щодо того, як ми казали про корупційні СМІ, там наскільки вони корупційні, корупційні, що СМІ можуть робити, в цьому випадку знов-таки дивитись, хто власник і хто виступає як спікер, як коментатор. Особливо це стосується телевізора, тому що якщо подивитись там певні канали, наприклад, протягом тижня, зрозуміло, кого ЗМІ кличуть до себе як експерта. І дуже часто, не коли це збалансована якась дискусія, коли ти кличеш представників там різних партій, зовсім інше, коли це дебати, коли це різні інтереси і вони між собою дискутують, це абсолютно інше. Але коли в тебе одна людина коментує погоду, ринок золота, ситуацію з ковідом і так інше, якби це дзвіночок для того, щоб до цього дослухатись. Я, мабуть, все, щоб дати можливість. До речі, щодо того, хто має відповідати за відсутність дезінформації та редакційну незалежність ЗМІ, ось з того самого дослідження була дуже цікава ремарка, яка мене особисто так здивувала трохи, тому що респонденти відповіли, що це відповідальність власника каналу та шеф-редактора. Ну, а розумієте, в Україні, коли в нас є частина олігархічних ЗМІ, це досить дивно звучить, як на мене. Михайло, ви щось хотіли додати? Так, я просто з Оленою згоден багато в чому, але тут також нещодавно бачив цікаве дослідження з приводу того, як люди в Україні сприймають пропаганду, так? І більшість людей вважає, що вони можуть відрізнити пропаганду, ну, і неправду від правди. Це відповідно до опитувань. Проте, коли фокус-груп показали два сюжети, ну, фактично, чотири сюжети їм показали, тобто один сюжет одного каналу великого олігархічного, інший сюжет іншого каналу олігархічного, в двох варіантах. В одному варіанті з логотипом і графікою, в іншому варіанті без логотипу і графікою. І ці два сюжети, що цікаво, були один маніпулятивний, а один правдивий. Ну, тобто, на обох каналах. І що цікаво, що рівень в залученості людей і довіри бренду, ну, скажімо так, коли бренд був певного каналу, да, то, припустимо, прихильники цього каналу, вони бачили, що це бренд цього каналу, і 60% в будь-якому разі був це правдивий сюжет або маніпулятивний, вони дивилися б цей канал і казали б, що це правда, попри те, що там була неправда. Коли ж знімали логотип і показували сюжет іншого каналу прихильникам, то ці люди, вони не могли відрізнити, де правда, а де є неправда. Тобто, насправді, навіть за умов наявності бренду, так, люди схильні більше довіряти тим каналам, які вони схильні дивитися постійно. Але коли показати людям інформацію без бренду, так, і то вони не можуть відрізнити, довіряти цій інформації чи не довіряти. Це велика проблема насправді. Тут не лише про телебачення варто говорити, але також про соціальні мережі, про сайти, про інтернет, про інші джерела, звідки черпають люди інформацію. І повертаючись до міста Покрова, так, в Дніпропетровській області, тут варто сказати, що так, це дуже прикро, що там немає журналістів місцевих, але оскільки це місто Покров знаходиться поруч біля Кривого Рогу, який, в принципі, велике місто, і в Дніпропетровська область досить велика, то безсумнівно, що, можливо, на регіональному рівні мають бути журналісти, які також вивчають питання, які цікавлять мешканців Покрова, в тому числі, можливо, і видатки місцевого бюджету. І журналісти, так, вони не можуть замінити собою або всю політичну систему. Безсумнівно, ми все ж таки, я сподіваюся, демократична країна і політична боротьба навіть на місцях. Так, я трошки хотів би сказати про те, що нам треба розуміти, хто є
споживачем інформації, якими каналами він цю інформацію споживає. Для людей, які живуть в інтернеті, скажімо так, які там дуже добре в ньому орієнтуються і проводять там 90% свого вільного часу, не є секретом, хто є кінцевим бенефіціарним власником якогось телеканалу або до якої групи впливу цей телеканал належить. Але якщо ми говоримо про людей, які переважно дивляться телевізор, то для них, можливо, це моє таке припущення, що для них вони не задаються питанням перевірити, хто впливає на редакційну політику цього телеканалу. Вони менше знаходяться в інтернеті і тим більше, менше шукають в ньому якусь інформацію. Тобто і в даному випадку там завдання громадянського суспільства максимально тиснути і розповідати. Тобто хто є кінцевим бенефіціарним власником, хто впливає на редакційну політику, як це все відбувається. Але ми тут розуміємо, що є телеканали, де є одна там, у яких є одна аудиторія, є інтернет, у якого є інша аудиторія. І те, що ви можете спокійно знайти будь-яке медіа, знайти юридичну особу, до якого воно прив'язане, подивитися через єдиний державний реєстр, практично всю інформацію про цю юридичну особу знайти, ну, тобто для якоїсь там аудиторії це не проблема і не секрет, вони це все знають. Для якоїсь аудиторії це вже складність. І тут робота журналістів – донести цю інформацію і зробити цю сферу найбільш прозорою. Тому що дуже часто трапляється, коли саме регіональні медіа, наприклад, невеликі навіть інтернет-медіа, да, або якесь комунальне медіа, в якого є інтернет-сайт і друкована газета, там 10 тисяч примірників, вони починають перепостити якісь фейки, а якщо прослідкувати історію цього фейку, то ми знайдемо там спочатку якийсь більш рейтинговий сайт, потім менш рейтинговий сайт, і потім ми дійдемо до якогось телеграм-каналу, в якого 100 підписників, з якого все, в принципі, почалось, там хтось щось написав, і воно так і пішло. І це може бути як в регіональному масштабі, так і взагалі в масштабі там якогось локального населеного пункту. І для це там може бути не проблемою знайти цю інформацію для людей, які переважно перебувають в інтернеті, а для людей, які переважно споживають цю ж саму інформацію в друкованому вигляді, це вже є складністю. І це проблема, про яку треба говорити, яку треба вирішувати саме громадянському суспільству і журналістам. Ну або також просто небайдужим громадянам, які не хочуть чути про, а так сказали, по телевізору. Погодьтесь. Ну, тут ще, можливо, варто зачепити тему суспільного мовлення в Україні, Олександре, як ви вважаєте? Ну, так, зараз, на мій погляд, суспільний мовник, точніше так я скажу, я знаю, що зараз суспільний мовник працює по всім стандартам інформаційної журналістики. І, до речі, для того, щоб зрозуміти, можемо ми вірити каналу чи ні, це можна зробити, якщо знати, які існують стандарти. Простіше для звичайної людини, для глядача, це звернути увагу, чи є якісь оцінки, тому що маніпуляції бувають частіше за все побудована на тому, що глядачу не дають можливості прийняти своє власне рішення. Йому підказують, як правильно. Тобто дають якусь оцінку. Ця людина хороша, ця людина погана. Суспільний мовник працює по стандартах, і тому там маніпуляції зараз не можна. В мене просто постійно, коли я чув попередні коментарі, постійно приходила на думка, колись я почув таку фразу, ти що, умнее телевізора? Тобто люди вірять телевізору і, чесно кажучи, в мене немає відповіді на питання, що з цим робити. Тому що люди будуть дивитись і вірити, вірити тому, чому вони хочуть вірити. Ми бачили, як люди подивились серіал «Слуга народу»
і проголосували за «Слуг народу». Ну, що ми можемо про це говорити? І 100% я згоден з тим, що є дві різні аудиторії. Аудиторія, яка дивиться телевізор, і аудиторія, яка існує в інтернеті. По кількості людей, які дивляться і вірять телебаченню, більше. Ну, і... поки що, я би сказала, їх все ще більше, але мені здається, поки що поступово в нас починає виникати певний баланс зі споживанням інформації там з інтернету або з телебачення. Ну, це якби процеси, які характерні не тільки для України, а мабуть для медіа по всьому світу, ну, з того, що я по меншій мірі знаю. Але ми маємо брати до уваги, і от ми правильно, мені сподобалось в цій розмові, що ми говоримо про зовсім маленькі містечки. Маленькі там села, міста, і ну тут на прикладі там села, де я зараз знаходжусь, я побачив десь місяць тому з'явилася на кожному магазині там реклама Viasat. Я питаю, чому? В кожному селі є інтернет, є мобільний інтернет, є провідний оптоволоконний інтернет. А мені кажуть, що а ти знаєш, що інтернетом користуються менше, ніж третина села. А всі інші купують пакет Viasat, він дешевше, і не треба думати, як там підключатись в інтернет. А таких же ж мільйони. Ну, правда. І люди дивляться телевізор, вони смотрять і вірять тому, що є в телевізорі. І коли ми говоримо, що людині робити, щоб відрізнити правду від неправди, ми забуваємо, що та людина, яка взагалі задумується про те, що є правдою, що є неправдою, і хоче розібратися, вона і розбереться сама. Їй не треба підказувати, як це робити. Вона знайде і відкриті дані, бази даних, і буде шукати. А всі інші сидять, смотрять телевізор, розкривши рот, і вірять. Ну, я тут буквально одне хочу додати, це просто з досвіду, якщо можна. Нових Санжар, і ця історія, яка була в лютому, коли там протестували проти людей, яких евакуювали з Ухані, і ми робили тоді стрім, тоді я працював ще на громадському, і що цікаво, просто протягом години журналіст, мій кореспондент на місці питав у людей, звідки ж ви дізналися про те, що тут відбувається. І люди говорили про те, що ну як, з інтернету? Ну інтернет почитайте, чого ви тут? Тому тут, і причому мені здається, що проблема того, що люди, які дивляться телевізор, вони також активно, особливо протягом останніх кількох років з розширення мобільного інтернету, проникненням і так далі, починають також користуватися інтернетом. І фактично це є, вони і телевізор дивляться, і інтернетом користуються. Проте користування аудиторії, яка давно в інтернеті і не споживає, можливо, або меншою мірою телевізор, і користування аудиторією, яка тільки прийшла в Facebook, або там Viber групи, або іще десь споживає там, я не знаю, стрічки Укрнету, а потім переказує ці всі агрегатори, даруйте за там за рекламу, да, там своїм сусідам, то це зовсім інші типи споживання. Тут питання, можливо, навіть треба говорити про критичне сприйняття того, що людина бачить і що читає, а не там якісь перепости, тому що те, що було там під час якоїсь екстремальної ситуації, критичної, в текстах вайбер-груп Нових Санжар, це ж нікуди на голову не налазило, що там з парашу кого, значить, їх будуть зістрибувати, там дельтапланами спускати. Ну це ж ви розумієте, що це просто відсутність критичного мислення як такого. І люди споживали це саме через месенджери. І месенджери були тою причиною, чому люди зібралися. Тобто це Facebook-групи місцеві, Viber-групи. І тому тут варто сказати, що особливо в маленьких містечках, да, там, починаючи від районного рівня, якщо беремо суперлокальний рівень, да, там це батьківський Viber, чати, якісь вайбер-чати там ОСББ або будинкові, районні, фейсбуки районні. Я не знаю, хто там підписаний чи ні, я там підписаний на декілька, да, там і читаю. Інколи там, ну, ти бачиш просто контингент публікацій, і
контент публікається з цих. Інколи вони якби критичні, а інколи в коментарях ти там читаєш, і ти розумієш, що навіть люди, які ну, це постять або пишуть ці речі, це хоч і є аудиторія користувачів інтернету, але ну, це трошечки не дуже критично до, ставляться до тих чи інших процесів. Тому мені здається, що проблема навіть не в медіумі споживання, а в тому, як цей контент сприймають люди. Тому тут питання, чи медіаграмотності, які має починатися, напевно, з шкільного віку. Але знову ж таки, для того, щоб ніхто не подумав про те, що ми зараз там погано говоримо про українців або ще щось, я просто там нагадаю історію з вишками 5G, це світовий скандал, там, мабуть, світова змова. Це не лише нас, це абсолютно таке, ну, власне, проблеми в США, такі ж самі, в Європі, тобто це проблема глобальна. Та, мабуть, це проблема тих самих соціальних медіа, де люди не звикли щось перевіряти, і навіть не завжди працює допис на Фейсбуці, якщо там щось промарковане про те, що там це не дуже reliable інформація. Тут дуже правильно, мені сподобалось, що дуже правильно зараз ми розділили навіть інтернет, тому що не можна поділяти людей на користувачів там телебачення і інтернету, тому що інтернет, от ви точно-точно сказали, що є, існують от ці от вайбер-групи, і це в них там критичного мислення, це не просто користувачі інтернету, це от там про нові Санжари, дійсно, це батьківські групи якісь, які, у яких болить. А коли воно болить, воно ж критично не думає. І воно не буде шукати чогось іншого. Тому є користувачі інтернету, які можуть там користуватися відкритими базами даних, відкритими даними, можуть там полізти, подивитися там по бюджетах, там в Прозоро чи кудись. А більшість це люди, які сидять от в цих батьківських групах, і вони там про вишки 4G, про вакцини, про все будуть говорити, і про віру в Бога, і скрін, ну, чіпування, да, там було щось таке, скандали. Тому дійсно тут... Денисе, прошу, і будемо вже потім підбивати підсумки. Я просто тут хотів ще сказати про те, що нам потрібно розмежовувати, де ми можемо говорити про якісь соціальні медіа, принаймні, так, якщо ми там говоримо про якийсь місцевого блогера, або там про якийсь популярний паблік у Фейсбуці. Ну, тобто це принаймні якась відповідальність, ну, якийсь умовний бренд, якому люди можуть вірити або можуть не вірити. Так, це може бути місцевий активіст, який пише в Фейсбуці якісь новини, якусь інформацію, йому довіряють як людині, скажімо так, і довіряють відповідно його сторінці, його бренду. І ми можемо говорити про звичайне пліткарство, яке відбувається в цих вайбер-групах. Ну, тобто тут немає різниці, чи це вайбер-група, чи всі зберуться у дворі і почнуть там пліткувати між собою. Тобто це не стільки соціальні медіа, як просто інший дуже швидкий канал комунікації, тобто який набагато швидший, ніж засіб масової інформації. Якщо ми будемо говорити про такі ось курйозні випадки там з 5G або чимось іншим, то фактично це такі просто плітки. Напевно, ну, є невелика кількість людей публічних, да, якихось лідерів громадської думки, які можуть про це принаймні якось вслух сказати і взяти відповідальність за те, що ця інформація виходить від них. Ну, тобто, ну, нам, ну, на мою думку, нам варто розмежувати оці речі, де ми говоримо про якісь там соціальні медіа, хоча й дуже локальні, дуже прості, і коли ми говоримо про якесь там пліткарство у месенджерах або там чимось іншому. Ну, можливо, але дівчина, яка рожає в себе вдома і їсть пуповину, і в неї підписників там мільйони. Її вірять. Ну, це вже, мабуть, тема для іншої розмови про персональну відповідальність блогерів та до теми про новий закон про медіа. Але про це ми, мабуть, поговоримо якось іншого разу. Я хотіла б коротенько підбити підсумки нашої розмови. Мабуть, основний підсумок для тих, хто нас слухав, це те, що люди, не бійтеся користуватися відкритими даними, тому що вам для цього не потрібно знати Python або JavaScript, хоча це корисно знати, в принципі. По-друге, це
те, що, мабуть, споживати медіа треба відповідально і не треба обмежуватися або тільки телеканалами, або тільки вайбер-групами, або тільки блогерами з Інстаграму, які постять різні дивні речі, та, мабуть, про те, що навіть якщо у вашому місті немає повноцінного медіа, якщо у вас немає повноцінної газети або повноцінних блогів, це не означає, що вам варто закритися вдома та не досліджувати, чим займається ваша міська місцева влада, на що вони витрачають ваші гроші, та те, що ви маєте право задавати про це якісь питання. Я хочу дуже подякувати спікерам, які до нас сьогодні доєднались. Це Денис Губашов з текстів. Тобто підписуйтесь на тексти, читайте, скачуйте їх додатки. Це Михайло Смуток, медіаексперт. Це Олександр Макаренко, медіатренер та член редакційної ради Суспільного. Та це Олена Пашковська з «Нового времені». І з вами була як модератор Юля Гриценко. На цьому ми вам кажемо до побачення. Всім гарного дня!